Краматорськ, Слов'янськ, Дмитрівка, Артемівськ, Горлівка, Донецьк, Дружківка, Костянтинівка, Мар'їнськ. У цих містах сходу ситуація залишається напруженою. У Краматорську українські армійці ліквідували один із блокпостів терористів. Вони нанесли точкові удари. В Артемівську екстремісти знову обстріляли військову частину. Вони вимагали, щоб армійці склали зброю. Наші відмовилися, розпочалася стрілянина. Бойовики полишили приміщення прокуратури і банку в Артемівську і поїхали у невідомому напрямку. У Сніжному терористи посилюють свої позиції. Вони зайшли у будинок пенсійного фонду та спортивної школи, укріплюють барикади. Контролюють екстремісти і Дмитрівку. Про це заявили у Донецькій ОДА. У самому Донецьку напередодні стріляли у районі аеропорту. Чиновники попереджають про небезпеку і просять людей не наближатися до литовища. Мінімум один прикордонний пункт пропуску на українсько-російському кордоні контролюють терористи. Російські прикордонники спокійно співпрацюють із бойовиками, заявляє керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. У самому Слов'янську бракує бензину для швидкої допомоги. Зруйновано майже усі автозаправки. Медики працюють в екстремальних умовах. Запас ліків передав Червоний Хрест. Води та світла у місті немає через зруйновану бойовиками інфраструктуру. У Харцизьку терористи встановили два нових блокпости з боку Макіївки. Усіх пасажирів перевіряють документи. Практично закритий в'їзд з боку Іловайська. Між Слов'янськом та Красним Лиманом рейсові автобуси не їздять. У інші міста добратися можливо, повідомляють у Донецькій ОДА. Але, зазначаю, через надто складну ситуацію між містами транспорт курсує за мірою наповнення пасажирами. Стріляють. Ну, я не можу ніяк уїхати відсюди. Просто нікуди. І ні за що.